Що ж, друзі, маємо вже зв'язок з нашим ранковим гостем, з яким ми сьогодні поспілкуємось про зимові Олімпійські ігри. Олександр Абраменко наразі у нас на зв'язку. Вітаємо вас. Добрий день. Доброго ранку. Ви дійсно надія нашого українського олімпійського спорту. На вас покладені усі надії. Ви являєтесь лідером збірної команди України. Хотілося б дізнатися про ваші передчуття перед початком Олімпійських ігор. Ну, я настроєн на дуже хороший результат. Но, к сожалению, в нашому виді спорту не все залежить тільки від майстерства. Надо, чтобы еще и погодные условия подыграли. Поэтому, если все сложится хорошо, и я смогу показать свои лучшие прыжки, то все у нас получится и будет очень хороший результат. Щодо вашої підготовки до змагань, хотілося б дізнатися, тому що ось, наприклад, сьогодні у студії з ранковою гостею, тренером з фігурного катання, ми обговорювали про те, що Миколаївщина не забезпечена спеціальними знаряддями для того, щоб могли готуватися спортсмени зимових Олімпійських ігор у Миколаївщині. Як проходила ваша підготовка і де проходила? Ну, я скажу, що більше того, даже нет условий для тренировок во всей Украине. Поэтому нам приходится выезжать за границу и тренироваться здесь. Недавно мы вернулись с этапов Кубка мира с Америки. Вернулись в Финляндию, Рука, курорт горнолыжный. И вот две недели будем тренироваться перед Олимпиадой. И уже поедем на Олимпиаду 7 числа. А ось щодо саме підготовки до Олімпіади, можливо, розкажете про настрої у команді, про те, чого, можливо, не вистачає нашій українській збірні, або, можливо, навпаки, те, про що, чим ви можете пишатися? Слава Богу, хватає всього. У нас забезпечення на вищому рівні, у нас нету проблем зі зборами, всі збори робляться вовремя. Сборов достаточно, поэтому мы можем хорошо готовиться, и то, что мы сейчас и делаем. Кого вважаете своим наибольшим конкурентом среди супротивников? Кого, с кем будет наиболее запеклый, можно сказать, бой? На Олимпиаду едут 25 претендентов со всех стран, это которые заработали олимпийскую лицензию. То есть эти 25 спортсменов, они уже являются сильнейшими спортсменами, поэтому конкуренция будет большая и борьба будет между этими 25 человеками. Конкретно могу выделить китайцев, россиян, белорусов, американцев, канадцев. Это, в принципе, основные конкуренты для меня. За вас буде вболівати не тільки вся Україна, а й особливо вболівати буде Миколаївщина. Хотілося б від вас декілька слів звернення до нашого миколаївського телеглядача, тому що зараз вас дивиться увесь Миколаїв, вся Миколаївська область, і вони підтримують вас, вони за вас вболівають, бажають вам успіху, і для них важливо розуміти, що ви знаєте про їх підтримку. Поддержка – это однозначно очень важно. Хочу сказать, что смотрите нас на телеканалах Украины, трансляции Олимпийских игр, наших выступлений, болейте за нас, а мы, в свою очередь, постараемся показать хорошие результаты и оправдать надежды. Дякуємо вам, Олександре, за те, що виділили хвилинку для того, щоб поспілкуватися з нами. Ми бажаємо вам тільки перемоги, тільки наснаги, сили. І сподіваємося, що дійсно будете повертатися додому, до України, до Миколаєва із золотом у руках.